Російський співак Моргенштерн зі шкіри пнеться, аби на нього не ображалися жителі Боліт. Рефевець їздив до Америки будувати кар'єру, але таку помилку слухати ніхто не захотів, і йому довелося повернутися назад. Тепер співак всіляко виправдовується. То рве долари і присягається рублям у любові, то випускає пісні, у яких просить золоту рибку повернути його додому на болота. Під відео безмозкі коментатори вже співають хвалебні оди Моргенштерну за те, що він так вміло перевзувся в лапті. Чесно, там ми хочу заскучився. Домой? В Россию? Так. Ох, ладно, исполню твое желание. Но есть одно но. Тебе надо начать все заново. Нет, тогда надо, спасибо.